За ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки, майбутні першачки Рахівського району отримали приладдя для навчання. В рюкзачку є пенал, олівці, зошити, ручки, лінійка, пластилін та все необхідне для навчання. Такі ортопедичні рюкзаки, потім карандаші, там зошити. Ви знаєте, ми дуже раді. Спасибо огромне. Та найголовніше, що діти в захваті. З материком, я люблю материки. Люблю я футбол. Я хочу, щоб вам мене дали на футбол. Люблю футбол. Подивимося всередині. Пістолін. Так чинити м'яч. Катить. До речі, цього року вже можна відмітити позитивну тенденцію, хоча й незначного, проте збільшення першокласників у районі.